Володимир Зеленський просуває створення в Україні власного патріархату. Давайте так. Чи створять якого патріархату? Власного. В нас поки нема патріархату. Патріархат – це окрема незалежна церква. А... Я целена, єсть. Ні. Я тобі скажу, яка церква Святої Ланочки. Ось мої підписники можуть... Друзі, якщо ви ще не причащалися в церкві Святої Ланочки, ми вас запрошуємо, в суботу в неї проводите причастя, вона вечорами його робить. Так, друзі, ставимо лайк. Я вас питаю, от все-таки президент звертається до патріарха Варфоломія, щоб створили патріархат, тобто не частину при якійсь церкві, от, наприклад, Православна церква України – це теж частина Вселенського патріарха, тобто Варфоломія. Московського патріархата – частина Московського патріархата. А от чи буде в Україні свій патріархат? Патріархат, матріархат, таке оці релігіозні. Бог сидить і рже на небі. Оці як його релігіозні, от ці, як от ці тюрки, оце, знаєш, як в бізнесі конкуренти. Так, ну давай, чи буде у нас... наш лічний патріархат український, да. Да. Як ви кажете, понімав, у мене спонсорство на сайті, да, є, і в мене перший рівень спонсорства називається «Ланочко Залежні», от, ну це так люди придумали, а другий рівень так і називається «Церква Святої Ланочки». Багато у вас цих, як мене, паломників? Спонсорів? Ні, паломників церкви, да. Паломника в церкві Святої Ланочки мала, от. Більше Ланочко Залежні. Ну, да. Ну, це не відчули. Смотри, дивись, я тебе так хочу сказати. Ні, у них не виходить, вони не можуть договоритися, вони щось сваряться, розумієш? Кожен хоче бути, як то кажуть, главним. Кожен хоче бути Святою Ланочкою, але в них це діло не виходить. І вони пошлють гонців кудись в мир. Я ось думаю, чи це не в Рим вони їх пошлють, ці гонців? Ні, вони пошлють їх в Константинополь, тобто в Стамбул. А ми ж Константинополь, не знаю. Тому що тут ще фінансовий вопрос дуже, дуже цікавий. Поняв? І вони, і ще що, і вони не знають, що діло з фінансами якимись старими. В общем, я тебе так скажу. Ця ситуація буде розглядатися не один раз. Я поки що не бачу створення прям, ну, дуже важко. Ну, питання буде не так швидко, як хотілося б. Ну, як обично, наші люди не можуть. От дивися, якщо ми відкриємо повість ременних літ, ми постійно десь їздили і брали чужих правителів, бо ми не могли розібратися самі зі своїми. Це така ментальність у нас. Ну, ми переживемо це. Друзі, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили, підтримуємо наш канал. Ланочка, питають люди, що дійсно росіяни повторно забруднили річку Сейм. Повторно. Щось скинули туди, що вона знову буде тікти в Україну і знову забруднювати нашу територію. Повторно. Так, чи дійсно росіяни повторно забруднили річку Сейм, так? Да? Так, да, Сейм. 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 Сейм, чи знову вони її забруднили? Да. Да? Да. Да. Які наслідки для України? Давайте. Дві карти випали, які говорять про те, що да. Угу. Які наслідки для України? Які наслідки для України? Погані наслідки. Для води дуже погані. Тобто там багато буде мертвого, там багато буде щось розрушеного, дуже довго вона буде грязна. Я навіть скажу так, якийсь, знаєш, таке враження, що або будуть русла якесь міняти, да, або відкажуться від використання цієї води просто. Поняв? Отак. Буде дуже багато денег скинуто в якесь производство, в роботу. Наприклад, построїть якусь, ну, чи плотину, чи що, да, чи вирити якесь, щоб вона та річка в друге місце текла, ну, щоб не та, тому що, ну, вона буде непригодна к использованню. Наші, тим справляться наші науковці, ці санстанції, хто-то там це займається? Ну, 50 на 50. Як казав. Я тобі так скажу, вони поставлять якусь типу загорожу і все, да? Ну воно щось десь може чи просачуватися, чи що, чи частина успіє просачитися, розумієш? Ну роботи будуть, але частина успіє просачитися. Тобто питну просто, от я би так сказала,
вони нам іспортять питну воду. І всі, хто там, куди вона там тече, куди впадає, от, ну, вона буде, ця вода, непригодна. По крайній мірі, якесь время. Ланочка, тоді вас, друзі, ставимо лайк. І я в продовження цієї теми, все-таки, мені цікаво, все-таки, ну, російська душа непонятна, там, знаєте, ці приказки, що поняття це неможливо, але, а от ця річка Сейм, вона несе загрозу росіянам, чи ні? Ну, тобто, ці виродки беруть, ну, вона ж в Росії тече теж. Тобто, вони ж, ну, в результаті, я розумію, що шкода нам, а їм шкода є взагалі, чи ні? Я тобі скажу, так, уже є люди, які готові на цьому робити гроші. Як на цьому гроші? Скоріше всього, я думаю, продавати водичку. Угу. Далі, да, у них теж вона буде якась така неповноцінна. Ось ось карта дьявола, брехні, а ще, ні, ти розумієш, це ж вони ще скажуть, що це ми зробили. Ну, вони ж там, що хоч на свою аудиторію говорять. Вони скажуть, що це ми зробили, що це ми какашки, на самом ділі. Я тобі скажу так, відкриється якесь производство, будуть привозити, буде у них привозна вода. У них теж там буде, ну, мало хорошої води. Господи Боже, поможи всім нам. Друзі, рухаємося далі, багато вас... Вони на цьому гроші будуть робити. Це якраз їм хороша тема, денег заробляти. Угу. Ланочка, ядерна міжконтинентальна російська ракета «Сармат» взірвалася прямо в шахті. Тобто не вилетіла, вона ще взорвалася під землею в шахті. Давайте подивимося, тому що вони там робили випробування, і це дуже цікаво, тому що з'явилася ця інформація. Може, це було навіть і раніше, але... Бо вони заявляли, що там успішне використання, що ця ракета «Сармат» там просто пролетить. Ну, ви поняли, знищить весь світ. Я вас питаю, це випадковість, це от така, знаєте, випадковість, що вона взірвалася в шахті, чи це всі такі ці ракети? Гамняні, простіть на слові. Нема в них цих ракет. Міжконтинентальних. Чи здорова була ця ракета? Чи здорова була ця ракета? Ні, вона була нездорова. Там була ошибка в її производстві, там заложена ошибка. Чи останні ракети? Подожди, якщо ми це все зараз узнаємо і скажемо, то у нас можуть підслухати і вони зроблять виводи, правильно? Це роки, роки роботи. А, ну ладно, тоді хорошо, дивимося. Так, не за день робиться, Ланочка, не за день. Повірте, не за день це зробить ядерну ракету. Може, вже Україна швидше це зробить. Ну. Я тебе хочу сказати, ну, тут таке враження, що... Ну, во-первых, це у них не перший раз, от ця от фігня, тобто вони вічно щось бакапорять, це по-перше. По-друге, дуже багато денег вложено. Так, остальні ракети такі ж самі. Зараз подивимося. Ну, я тобі скажу, приїде як оце, до майстрів, які робили, да, там, чи учених, чи що, приїдуть якісь органи, от, і заберуть їх на органи. А, тобто прийшуть розбирати, да, і дивитися, в чому поломочка, чи що? Да, поки що. Ну, я тобі так скажу, таку віч. І ще може бути одна така ситуація, ну, не вся партія така. Угу. Ну, це ошибка там. Їхня ошибка. Окей, я вірю, що в них все там помилка в кожній їхній ракеті, і вона, якщо що, то буде знищувати їх. Окей, Ланочка, погнали. Президент з Байденом зустрінеться на наступному тижні? На наступному тижні чи зустрінеться президент Зеленський з Байденом? Наталя Шпиньова, я запитаю вас про мобілізацію. Не переживайте, я прочитав. Так, я відвлеклась. На секундочку, відвлеклась, у мене паралела вийшла. Так, чи зустрінеться Байден з Зеленським? Ой, Байден зараз такий чогось зайнятий, в якій-то роботі, дуже важливий, в общем, пов'язаний, якою-то жінкою. Тобто, я не бачу зустрічі,
Я бачу розговори, але розговори тільки поняв, десь коли він остається, він хоче розговорити на єдині, а на єдині йому не дають розговорити. І це він по телефону, чи по чому там, чи вони десь там переписуються на нички, десь там, я не знаю. Короче, відділена лінія, десь там спілкуються собі. Да, да, да. Ну я тебе скажу так, немає, немає, тому що там якась баба по п'ятам года і не дає йому і дихнути цьому Байдену. Така мала? Все, всі хочуть. Я не знаю, яка вона. Королева якась мене. Це Камала Харріс чи ні? Це та, що балотуються президенти? Та я не знаю, воно що фамілія написана на картах, чи що. Окей, президент туди їде, бо думає, що буде говорити. Він каже, що ми буде, в нього є план, є план А і є план Б. Окей. І він каже, що Україна продовжує жити за планом Б, якщо Байден не підтримує наш план А. То питаємо вас. Байден підтримує новий план А України, чи все-таки буде план Б? Чи підтримає, запутали мене, план А, план Б, план С і так далі. Україні чи підтримує Байден план А України? Ну так, давай подивимося. Чи підтримає Байден план А? Йому непонятно многих каких-то вещей, і він сам не може приймати рішення Байден, тобто він должен опиратися на якусь, ну, на сім'ю якусь. От, а далі. А якась баба ограничує нас в этом, з його толпи, поняв? Як ото раніше було. Наша толпа і ваша толпа. Да. Так от, я тобі хочу, да, да, я тобі хочу сказати, я не бачу підтримки, наш президент буде ожидати, а ця баба буде розказувати, знаєш, як так, як то кажуть, ото много, много мутного, нихера непонятного називається. Нет, нет. Там по цій темі вони повинні нам дати денег. А вони скажуть, ні, план А не пройде. Окей. Тоді що, будемо жити по старому план Б, де все нічого не поміняється, і буде так, як раніше було? Я ж не знаю, що там в нього в плані Б. То що, а як план Б? Байдену, чи придеться писати план В? Дивимося, план Б. Як Байден поставиться до плану Б? До плану Б. Як Байден поставиться до плану Б? Ну, я тебе скажу так, я не знаю, хто і як. Ну, коротше, настільки якось так буде мутно все, він, ну, попитається обдурити своїх цих. Ні, коротше, якась брехня йде. Якась, я тобі скажу так, по плану Б, опять є брехня. Баба не дає нам гроші. От просто. Або баба не дає нам зброю. Баба проти цього самого. Понимаєш? Я тебе скажу так. Мені кажеться, поки нема ніяких виборів, да, наш президент усе буде довго і нудно. Короче, буде він якийсь новий план робити. Або новий план, або озвучувати, переділувати щось. Поняв? Да. Вот. І ще що. Поки не пройде виборів, вони ніхіра не хочуть робити. А наедине він з Байденом не може зустрітися. Всегда, блядь, хтось третій. Понимаєш, чи не собаки? Ну, щоб переконати, типу, щоб вплинуть, корольчаш, да, це все підряд, да? Не дають. От ось вони хочуть, він хоче наедине, а вони не дають. Ну, все-таки, давайте, вдасться наодинці? Ну, чесно, десь там тихая в туалеті. Нет, нет, пока нет. От з глазу на глаз не получиться. Мати рідна. Окей, рухаємося далі, дорогі любесеньки. Чо, Сергій Серьогін, Діма, чо, спитаю Лани, Донецьк буде повернутий в Україну? Я поки що, зараз не бачу цієї ситуації. Може пізніше, але не зараз. Ну, не зараз, це не сьогодні. Давайте, до 25-му році повернеться до нього? Ні. Ні. Ну, друзі, я дивилася в Донецька, і там така інтересна ситуація якась була, я дивилася, да, прямо сьогодні, ДНР, да, і ЛНР. Так от, по ДНР, інтересна фішка, вони вже захочуть нам віддати їх, вигребуть оттуда все, що можна, випотрошать, як оту курицю, і з целью, щоб ми знову вливали гроші, а ми самі вже не захочемо. Ми уходимо від условия цього договору, нас не устроюють. Понимаєш? Угу. От. Поэтому поки що ми не возвращаємо їх. Возможно, ти не забудь таку вещь.
куди дівати от цих людей завезених, куди дівати цих людей, які в Донецьку іздівались над нашими полоненими, що їх приймати в состав України опять чи як? Що з ними робити? І от у нас там буде такі умови, які ми скажемо, поки так, ну, не буде, так як ви хочете, не буде, поняв? А вони поки ще не готові зробити так, як ми хочемо. Нам треба Донецьк, щоб там залишились тільки люди, які підтримують Україну. Все, остальне, щоб просто всі уїхали. А ті не хочуть, розумієш? І получається, в них, да, і получається, вони прям будуть, що, ну, треба ж, типу, що то робити, а ми, ну, як би, ну, так ми робимо. Отака відповідь, друзі, отаке. Такі, але це реально, ми говорили з Ланою, що це не тільки, як почали з нею співпрацювати, про те, що робити з цими людьми. Це реально велика біда, друзі, чесно, це велика біда. Я ні відповіді на яку немає, ладно, відповіді немає. Ну давай по-чесному, дивися. Ми возвращаємо Донецьк. В Донецьку сидять ті, хто іздівались над нашими пленними. Да? Матері цих хлопців, яким повирізали органи, наприклад, в Донецьку, да? Вони готові, наприклад, працювати, платити налоги, щоб содержати їх. Вони готові? Понімаєш? А таких немає. От і ну, все. Але такі, друзі, питання... також пам'ятати не про квартири, а про цих людей пам'ятати, які пострадали, їхні рідні, близькі. Це їм як плівок в лицо. Треба очистити Донецьк, а то тета, от щоб, а от тоді можна о чому-то говорити. Це дуже складне питання, але його треба піднімати, про це треба говорити, тому що щоб всі розуміли, тому що багато ж ми пишемо повернення території, але ми ж не забуваємо, як жити з цими людьми. Небезпека, страшно, зброї купа. Тобто це що, жити в страху, ну, ви розумієте, про що ви це складні речі? Багато людей пишуть таку віч, а за що гинули наші воїни? Так от, хочу сказати, що в 22-му році наші воїни гинули не за Донецьк і Луганськ, а вони гинули за те, щоб ворог не прийшов сюди, в Кривий Ріг, Київ, щоб не зробив нову Бучу, нову Ірпінь, а не за ЛНР і ДНР. Наші воїни в 22-му году не воювали. Вот так от про это. Поэтому не треба казати про, ой, а так, що нам тепер землі віддати. Це хорошо говорити тому, у кого там ніхто не пострадав. Да. А я вам скажу чесно, ті люди, у яких там, да, як привезли того хлопця, а в нього розрізаний мозок, і половину, ну, мозка вирізано, і туди тряпку запихнули. Так от, тих людей не треба не к Україні придвигати, а їх треба отам в Донецьку зробити великий курган, знаєте? Із цих людей. Ставимо лайк. Лана, одне питання. Є такі, я не коментую там нічую роботу, але... Є такий ведучий швець, не знаю. Давай, а ну поправи по мікрофон, тебе погано чути, ще раз. Є такий ведучий чи блогер швець, якийсь, на мою думку, проросійський, який періодично, що там заявляє про президента, про Єрмака. Я не хочу коментувати його роботу, давайте спитаємо, чи працює ця людина на ФСБ? Тобто, чи співпрацює ця людина напряму з Росією? Чи є у цього швеця сотрудничество з ФСБ або з Росією? Значить, дивись, я ніколи не показую карти, зараз покажу. Це карта долга, а це карта любві. В місті п'ємо, гуляємо, веселимося. Це ті, кого ми любимо, дев'ятка, да? От, далі. Дивись, карта і вашим, і нашим, і вашим, і нашим, да? Тобто я такий, як би, видимо, патріот. Но в даному случае от чоловік скриває свої емоції. У мене в картах імператриця – це Україна всегда, то есть скриває свої емоції по Україні. Тобто настоящі емоції людина приховує. Дальше дивимося. Дуже велика в нього на щось надія є. Притом, я тебе скажу, офіційно співпрацює. Бач, карта офіціоза. І карта тройка пентаклі – це я хороший, я виконую якусь роботу, за яку мені є документи, є бумаги. Дивись, навіть періодично до нього приїжджає дядя, або не один, ну, дяді приїжджають періодично до нього. І дають що? Як магу дають денюшечки. Отак от. Понятно. Я ж покажу карту, я ж не брешу. І далі. Карта сім'ї. Десятка кубків – це сім'я.
Це Єрофан, це традиція. Традиционна сім'я, тобто ми працюємо в одній традиції. Це як ото, знаєте, гундяй. Друзі, кладемо далі. Да, ну, та все хватить вже про нього далі. Ну, блін. Про нього все понятно, друзі, тепер дивіться. Ми говоримо про страшну пропаганду. Я навіть не дивлюсь, якщо у нього є офіційне якесь звання, якийсь подполковник ФСБ Петрушкін. Любе, друзі, я ще раз. У мене україномовний проукраїнський контент. Ви мені періодично пишете про блогерів з яскраво російською, не знаю, позицією. Ну, я вважаю, що це дуже погано. От моя така особиста думка, що це дуже погано. Це руйнує, це дезорієнтує. І вони ж роблять все, вони дуже грамотні. Вони так говорять, що там кожному слову хочеться влізти в рота і вірити, розумієте? Тому, будь ласка, не дивіться про російських і взагалі про російських ведучих, блогерів. Не слухайте аналітиків про російських, будь ласка. В Україні отак хватає своїх. Да, Ланочка? Да, я вважаю, що ці люди, які ну, їх слухають, вони ведуться на ці маніпуляції, і хочете чи не хочете, вони становляться соучасниками. Знаєте, як от є така тема, якщо відбувається убійство, ти проходиш мимо і не вмішуєшся, ти соучасник чи ні? Так от, ти не оказав допомогу, ти соучасник. Отже, перегляд таких каналів, хочете чи не хочете, вас робить соучасниками. Угу. Я просто, і соучасниками цієї війни, а потім кажуть, а за що нам війна? Ну, так ви ж самі порождаєте, ви ж її продовжуєте. Я думаю, що у нас багато дійсно з української, ярко вираженої проукраїнської позиції людей. І це дуже важливо, тому що є люди, які ніяк не можуть відмовитися від російського контенту. Я не кажу російськомовного, російського, які платяться через росіян. І потім вони постійно, знаєте, мутять воду в нас всередині. А найголовніша в них ідея – війну вони програють полюбе. А найважливіша їхня ідея – це змутить воду всередині. Посварити. Да. Пересварити, передати на контр, щоб чоловік на чоловіка йшов. Починаючи з релігії, потім мова, а потім скажуть, треба вбивати, а потім не той непоганий, не хороший, потім земля. Так, дорогі любесенькі, я чесно, я вважаю це несправедливим. Просто війну Росії проти України ще дивиться російський контент. Це зло. Я вважаю, це тотальне зло. Так як YouTube не можна закрити, цих людей не можна не дадіть, самі не дивіться. Не шукайте істину. Вони вам нічого не скажуть. Там страшна пропаганда і промивка голови. Ланочка, погнали далі, дорогенька. Багато всяких інформацій. І тут ще вийшло трошки, нам треба про Америку поговорити. Хоч два слова. Трамп відмовився від дебатів з Камалою, бо сказав, ну хто вона така? Вона, типа, вона вже хоче там типа, рейтинг собі набити, я вже все знаю. Питаю вас, все-таки по результату буде в жовтні дебати публічні Байдена з Камалою? Чи состояться публічні дебати? Та він її боїться. Він її боїться. Так. Ну так, да, состояться. Йому скажуть, ви повинні, якщо ви хочете приймати далі участь, то ви повинні. Він недовольний, але вони состояться, його заставлять. Угу. І а це він буде до виборів. То доживе, хто, а яка йому халера? Там просто, наприклад, навіть у астрологів є така там, у них думка, що вони там, в нього погані дуже зірки, дуже погані планети в нього, що там багато планет, якісь убійств, незрозуміло, таких страшних речей, але дай Бог йому. Давай подивимося, чи доживе Трамп до виборів. Та доживе, ну він їх проіграє, капець, він такий недовольний. От бабі якісь, ну це ж їй, мабуть, проіграє. Та нічого з ним не буде, ніхто, ніяка халєра його не вхопить. Я тобі скажу так, єдиний момент, ось є, ні, є ось башня випала в мене, але тут прикол, знаєш, який? Да. Прикол в тому, що він проігрує бабі, а потім хтось, не знаю, хто це такий, платить гроші, ну, по дьяволу, тобто кримінальщикам якимось чи що, і отут башня, яка дає йому, от реально на нього буде якийсь напад. Як він програє? Да.
Ну, ми задали вопрос, чи він доживає до виборів. Ну, все, вже є карта офіціоза. Угу. Я не бачу. Тобто, він може бути поранений, поняв? Так, друзі, ставимо лайк, де б не були. Ланочка, знаєте, питання, сьогодні дуже цікава тема вийшла, мені люди писали, про що ми забули про Керченське місто, це Кримське. І тут така була інформація, а може росіяни самі його знищують? От самі підірвуть мост. І така дивна фраза, думаю, зачем це їм? Але думаю, спитаю сьогодні в Лани, прям така одна, якась нова інформація, а може росіяни самі собі цей міст знищать? Що будуть росіяни робити з Керченським мостом? Ну, дивись, карта цього десятка мечей, да, да, і карта смерті рядом падає, да, ну, в мене випадає, що да. Тоді ти знаєш, чого вони знайшли? Що? Щоб ми в Крим не зайшли. З того боку? Чого з того? Ми із цього можемо. Ні, то ми зайдемо, ну, Кримський мост, він з того боку, він з'єднує Україну з Росією з того боку, з Краснодарського краю? Не знаю, але, ну, немає. Яка мета, яка цель? Навіщо їм щось зробити йому погано? Слушай, а що ми не можемо з Крима прийти Краснодарський край? Курск вже прийшов. А, щоб ми туди не пішли з Крима? А, я зрозумію. Ну, Крима в Росію просту. Ну, зачем їм знищувати? Ну, дивися, ось бой. Ну, дивись, то, що я казала, ось дорога, ну, щоб карта боя, щоб зупинити. Да. Ну, думаю, щоб ми не прийшли, а то хір нас знає, курс приперлись, ми такі, понімаєш, ми стали непредсказуємі, і вони занервничали. А давайте так, оце знищення буде, воно, можемо подивитися у карті, який це буде сезон? Весна, зима, літо, осінь? Ні? Не знаю я, в мене в картах такого немає, я не розумію, як це читати, скажу чесно, тому що весна, літо, ну, я не знаю, от, який це сезон? Та хір його знає. Міжсезон'є ось. Карта двоєка пентаклів між началом нового сезону і старого. Новий, шут. Це може бути між Новим годом. Угу. Я не знаю. Давай будемо думати. Ну, це не праздник? Ні. Це щось чи те, що ми хочемо, ну, не знаю. Як по моїм, я ніколи не дивилася такі теми. То я тобі так хочу сказати. Як по моїм, це коли ми що? Коли ми щось хочемо сохранити, коли ми щось сохраняємо, урожай обично сохраняємо, да, правильно? Так, да. Значить, скоріше всього, це буде між осінню і зимою. Да. Ось все, коли вода мертва, коли вона замерзає, правильно? Зима, да, зима. Я розумію, ну от мені осінь, зима, десь отак. Ну, давай перевіримо, господі. Давайте, друзі, ми цей Кримський мост, стільки по ньому таскаємось, дай Бог, щоб він дожив те, що йому треба отримати. Окей, дорогі любесеньки, і на фінал Ланочкін вірш, без якого ми не можемо закінчити цей недільний ефір. Ланочка, ви знаєте, вона у нас письменниця, не просто, есеїстка, літерологиня, мати рідна, і астролог вона ще, і проводить консультації з вами онлайн, приватні, а зараз вірш. Зараз вона в ролі поетеси. Да, поетеса. Шел устало человек своей страной, а вокруг сменялись дни, сменялись ночи. Люди разные, кто добр, кто не очень, на пути встречались путнику порой. Шел усталый человек творить добро, раздавал себя и в каждом видел брата. Люди брали, кто-то злобно, кто-то радо, в разговорах прикрепив ему тавро. И завидовали те, кто был глупей, или богаче, или с черною душою, и настроить злобно всех вокруг людей все старались, перессорив меж собою. Получалось иногда. Да в чем весь прок? Распинали, пусть же весь он кровоточит. Человек во все века был опорочен. Только снова возрождался ведь пророк. Будет вновь распят в честь благостных идей, и другим воскреснет. Шанс дает нам кто-то. Видно, в мире есть такая вот работа – отдавать себя на благо для людей. Каждый раз приходит он, чтоб нас спасти. Человека жизнь поставив высшей целью, и летит злоба иных в него шрапнелью.
і ми знов йдемо по скользькому путі. Сотні літ, а може тисяч, як знати. Все міняється, пророки, страни, люди. Що сьогодні будемо їсти на битом блюді? І кого сьогодні будемо розпинати? Таке. Такий круговорот подій, бачите, колісо фортуни. Постійно когось люди шукають жертву, шукають винного. Хтось приходить нас спасати, а ми розпинаємо їх. Так, да, друзі, отаке то життя, отака от іронія долі. Друзі, зараз у мене після нашого ефіру з Ланою таро розклад на весь тиждень. А у вас, Ланочка, вже вийшов той прогноз по містах? Так, вже треба йти дивитися. Ті міста, які ми сьогодні не дивились, подивіться, будь ласка, вона робить їх щодня, цікаво. А в мене зараз таро прогноз на тиждень, від мене гуру не таро. Ланочка, дуже дякую за прекрасний ефір, як завжди. Ми з вами такі енерджайзери, і люди радіють, і я сам радію зустрічі з вами. Дякую дуже, Ланочка. Все, обіймаю вас. Дякую, дякую, пока-пока. І друзі, хто мене дивився на моєму каналі, також пока-пока, до зустрічі. До неділки всім, до неділки.